То-то там є. То-то там є. То-то там сміється. Так, то я тату так бавлюся. Так. То. Де п'ятий зуб є, де? Де цей п'ятий зуб є? А передні зуби я як маю бегемоти. Бегемоти мають такі рідкі зуби. Далеко один від одного. Я маленький бегемотик. Я стала лікарство, розділа, поки він чіткий був менший, помасажувала добре живіт і в ванну, в ванні титуля. Так, да, я купався тіла, я тіла купався. Мамо і маска вже купала. Двоє знімали. Я купався теж, трошки тільки трайком лукою, ногами не валив. Голода, я мати не плачу. Що? Плакав, ніколи не плакав. Юрку репене звалив. Та як, він малий був плакав. Мартияка? Мартіян? Що там таке є? Любима забавка шпирочок? Так? І зарядки до телефонів? О, наша мама з тоскою ховається. Ви всі? Потім в інтернет чашу знайшла, як вона. Нестор. Баба. Мама сонка пішла. Бегемот малий. Баба. Я малий бегемотик. Мені нагадує бегемота, коли рот відкриває ці два зуби різкі спереді. Копія, то різкі мультики даже є. Тут скільки вже раз таке робить? Камеру. Маркія! Маркія! Маркія!
Я рисував. Макіян, макіян. Ой, бубух, я пав. Так, хто мене йде піднімати? Наляд, два, три. Я хоч одною рукою, але той шнурок тримає. Не пустю. От тою рукою тримається, ну, в бік впав, знаєш? Юра, піднімай. Юкой, ну школу. Ти зараз дістанеш. Як зараз візьму собі якусь сірлашку. Так, ту бочку треба мені якось перевернути. Мені треба якось ту бочку перевернути. О, на зілку йде коло. На зілку йде коло, буде уроки писати. Та, я теж піду потім. Сьогодні 24 лютого 2011 рік, 7,5 місяців Маркіяну. А ви дуже легкі. Ні. Я вже маю 5 зубів навіть. Я вже маю 5 зубів, я вже хочу пати, може. На барабані грати. Тук-тук-тук. Тут вона. Нажимай. Відпусти. Мама, витягни. Хай є кабіч, мама. Хочу патися. Я хочу патися. Живот тут. То, я вже хочу. Я лесик.
Я робиш? Куриця в комі. Так? Що там буде? Зуби чисті, ні, йди. Я чисті зуби. Яку музику там слухаєш? Яку музику? А як то мами, знаєте? То під футболку треба протягувати. Наші йому під футболку зимкотися. Ну, це... На уроці теж? Цей? Слухаєте? Ні. Ні? А що? Що, не дозволяєте тут? Моя мамка розказувала, каже, боже, яка тут тепер школа, вона десь прийшла тут до школи до нас, старий. Щось там не знаю, там твої родичі. Каже, а дітей лишила, дала їм завдання, а сама сидить учительський, каву п'є, курить. Каже, я сів тут подивила, каже, де, боже, де такі колись був? Якийсь союз хріновий не був, то за кого за союзу не дозволиш. Вчити бляха. Та не те, що залишити дітей, а що? Що вчительські наперекур скалує. Під час уроку. Задача була, міняє жінку, Другобич на Другобич. Другобич на що? На Другобич. То що? Відносменша і вчитель. Жінку нахрен вигнали зі школи. А, да, да, я що, а що? За що? Вона вам говорила, так ти десь і тікли. Бочка пуста? Дожди бочка пуста. Мама! Але та бочка пуста, я вже хочу пастку. Я вже хочу похапати. Алло! Так, алло. Камеру позує. Ну, говори щось. Алло? Ти баба. Алло? Улыбайся, тварь снимаю. О! Такі легкі, а? Є дуже сильно легкі. Отакі легкі, так. Отакі шнурок мають теж легкі. Я не маю. Що? Що не маєш? А це типу кому на той? Ну це нашої, мої карі здається. Що? Ти знаєш, що ти йому ще десь іноді? Та то йому на тому. Нагадай. Який картон? На ватку. Скільки цей ват вам коштує? Я не знаю. Чайник. О, я
сказал своей бабухе. Ясно, упадет. Мама, включи телевизор. Юра, давай папа. Юра. Юра, скоро давай папа. Я тоже хочу кол. Здесь надеты? Не, мене пхайте туди в рюкзак. Все, папа, Маркіяну, папа. Папа. Мама йде, папа? Пускаєш маму? Папа. Тусуй, тусуй, каже, я маю столок. І ще коли дорогу переходиш, ніяка музика, ніякі навушники, ніякі капюшони. Дивишся по сторонам. Такі люди як овці ходять. Капюшон надіне, навушники надіне і тусує через дорогу, навіть не подивиться. Я в капюшоні фонарі не приїду. Давай покажи. О, я маю ногу навіть. О, і батько моє. Звичайно, батько мене. Вчора я попросила, щоб він був в Марсіану. Ти я так то розбився.